Добрий день, мене звати Шаповалова Надія Олексіївна. Я проживаю у місті Костянтинівка Донецької області. 21 березня наш будинок було зруйновано. Прилетіла ракета біля нашого будинку. Дах постраждав, вибиті всі вікна. Я на той момент спала, бо було початок першої години ночі. Дуже злякалася. У сусідній кімнаті спала дитина, 14 років. Теж дуже злякалася. Всі вікна вибиті. Пошкоджені міжкімнатні двері вибиті. І двері на вулицю. Розтрощена стіна наружна біля дороги. Будинок дуже потрісканий, тому нам дуже потрібні гроші відремонтувати свій будинок. Зараз ми проживаємо у квартирі наших родичів, там же, у місті Костянтинівка Донецької області. Я домогосподарка, ніяких пільг не маю, не маю ніяких виплат від держави, тому дуже потрібні гроші на ремонт нашого будиночку. Буду вдячна за допомогу, яку ви мені окажете.